Дорогі друзі, головки від Mercedes Actros приїхали з розборки на зборку і на установку на автомобіль. В даному випадку, коли ми їх переміряли по висоті, головки після реставрації, головки зроблені візуально гарно, в них замінені сьодла, зроблена подрізка сьодел і заміна направляючих і шліфовка по плоскості, тільки в них немає клапанів. Значить, вроді прислали хорошу головку, треба засухарювати, ставити на машину, але коли ми подивимося на параметри, висота головки повинна бути 113,85 мінімальна. В даному випадку у нас наша головка має висоту 113,5. Тобто головка вже вийшла за всі свої допуски. Ну і коли клієнт купує головку, після реставрації ми бачимо, що вона в мінімальній висоті. Клієнту говоримо, що вона в мінімальній висоті і купувати її сенсу немає. Потрібно брати головку, яка ще не шліфувалася, і тоді вже робити її ремонт, робити шліфовку, ну, звичайно ж, по мінімуму, скільки чим менше можна з неї зняти, а не ставити головку, з якої вже знято більше, ніж пів міліметра, а точніше 65 соток.